У свої 33 випускник Львівського університету, володар гран-при коронації слова, подарував українському загалу низку прекрасних історико-детективних та авантюрних романів. Ну, наприклад, «Людвісар», події в якому відбувається щойно після підписання Люблинської унії, яка оформила двоєдину державу – царство Польське і Велике князівство Литовське, трьох народів, відповідно, литовського, польського і українського, в єдину конфігурацію. Це і «Таємниця Єви» – збірка авантюрних і детективних оповідань, пригод комісара Вістовича, тут і «Тайни замку Шенбрун», і «Таємниці жіночого тіла». Нарешті Богдан Коломійчук написав декілька інших текстів, такі як «В'язниця душ», яку я тримаю тепер в руках. «Три справи комісара Адама Вістовича. Львів, 1902-1903 роки». Лише одна цитата. У Львові на початку 1902 року був собачий холод. Літо закінчилося раптово і здавалось, от-от, одразу настане зима. Мрячив дрібний холодний дощ, і час від часу зривався вітер, гуркочуючи погано кріпленою бляхою на дахах і жбурляючи в перехожих сміттям, що не встигла прилипнути до бруківки. Ось чого нема в цьому тексті, так це вербального сміття, а є багато авантюрних пригод на фоні фантастичних еротичних сцен. Богдан Коломійчук, «В'язниця душ», моя книга.